Нічні перекуси шкодять мозку. Таке дослідження генетика Дона Лос Каліфорнійського університету. Його команда провела експеримент на мишах, у гризунів яких годували вночі, збивалися добові ритми. Це негативно позначилось на виробленні білків, які відповідають за пам'ять та процес навчання. Ті ж процеси спостерігаються і в людини. Люди, які переривають нічний сон заради їжі, мають меншу здатність думати й аналізувати. А вживання харчів на ніч підвищує рівень цукру в крові. Це може призвести до діабету та проблеми з серцем, кажуть науковці. Та що турбуються про це дніпряни, зараз дізнаємось. Я їм до 6-ї години. Дієта якась? Ні, я так звикла. Я не їм вночі. Ні. Ні, звісно. Чого? Тому що органи чоловічого тіла, кожен активен в определенное время. Так вот, желудок активен до 19 часов, а после 19 не активен. То есть разум не выделяет достаточное количество энергии для переваривания пищи. Она не переваривается, выпадает в шлаки. А шлаки разносятся кровью, отсюда патология и все остальное. Мне никогда, я служу, мне никогда этим даже заниматься. Да, мы едим, как бы, когда время бывает. Нет, ночью я не просыпаюсь, нет. Я даже вечером вообще очень редко ем. Прокидаемся. Особенно, когда в 12 бывало, в час. Земная меньшая дочечка, ей 4 рочки. Тоже земною, за компанию. А что есть переважно? Пюре. Колбасу. Я просыпаюсь просто очень рано, ночью я не просыпаюсь. Ну не ем утром рано. Вечером мы в последний раз в 6 часов едим и все. А перед сном наедаю и мне не хватает. Никого не прокидаюсь, не потребую в этом. Наедаетесь перед сном? Ні, я не їм перед сном. А коли ви їсте? Ну, до 7-ї. Тоді можу пити каву або чай. Все. Ні. Не прокидаємось. Ні. Незважаючи на те, що ми такі дуже справні, ми справні, але ми не їмо вночі. Це не корисно, дівчата. Треба перерву робити. 8-12 годин не їсти. І це корисно. Я сплю. До звуки сирени. От за сиреною я прокидаюсь. А коли сирена? Що робите? Лежу і боюсь. Думаю, хоч би ПВО збила цю заразу. І розвернула туди, куди вона прилетіла від киля. Це регулярно така проблема є. Пытаемся избавиться, но пока никак. А что делать? Сейчас комендантский час ночью, не прогуляешься, ничего. А как раз дома сидишь, кинчик включил, и самое оно покушать. Мороженку такое. Конечно. Хавать это классно.